Ось ми просимо, щоб сьогодні Ісус був на цьому місці. І Господь каже, що я був в храмі Єрусалимському. Я був там. Но воно не принесло користі. Він був там, на цьому місці, на якому просили люди Божі, щоб він там був. І коли він туди прийшов, він 3,5 роки був з ними, но це мало кому принесло користь, мало кому, хоча він там був. І Бог каже, помоліться не про те, щоб я був на цьому місці, а щоб я був у ваших серцях. Тому що воно дає користь. Коли Ісус приходить в серце, звідти відступає тривога, відступає страх, відступає переживання, невпевненість у завтрашньому дневі, все із серця відступає, його витісняє Ісус. Він, коли поселяється в серці, туди приходить спокій, приходить радість, приходить впевненість у завтрашньому дневі, приходить бажання жити, приходить бажання любити, коли там поселяється Ісус. Ісус просто так не поселяється, разом з ним приходить мир, приходить спокій, приходить радість, приходить бажання говорити «Слава тобі, Господи!». І я би зараз хотів з вами, дорогі мої, помолитися, що коли ми зараз попросимо Бога, щоб в нашому серці поселився Ісус. Щоб сьогодні Ісус прийшов не на це місце, бо Він казав, прийде час, що з цього місця нічого не залишиться. А щоб Ісус, прийшовши на це місце, сьогодні поселився у твоєму і в моєму серці. Друзі мої, коли сьогодні Ісус буде в наших серцях, повірте, нам буде тут добре. Тому що в нашому серці буде Ісус. Ми переживемо сьогодні Боже Царство. Люди ждуть смерті, щоб попасти в Боже Царство. У нас є сьогодні реальна можливість побувати в Його Царстві ще тут. При одній умові, що Він поселиться в твоєму серці. Коли Ісус прийде в твоє серце, ти попав в Боже Царство. Там приходить те, що потрібно людині. Best.
Богу висоті, мир людям на землі. Радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі. Брати і сестри, хай буде благословенне ім'я нашого Господа. Знаєте, після такого красивого співу серце радується, серце наповняється, слава Господу. Буду звертатися до Слова Божого. Перше місце, яке ми прочитаємо по милості нашого Господа, будемо читати «Діяння апостолів». Свого часу апостол Павло мав діалог, мав розмову. І ми читаємо її Павлова оборона перед царем Агріпою. І от цар Агріпа дав йому місце, дав йому слово говорити. І ми читаємо таке слово, яке ми тут, 17 вірш, 26 розділ. Є записано такі слова. Ви знаєте всі, що Бог явився Павлу, коли він йшов. В карманах в нього були листи від первосвящеників. Він гнав християн, бив християн, садив тюрми і вважав, що він робить добре. Вважав, що він догоджає Богу. Ну ось його зупинив Господь, його безумство. Зупинив Господь, просвітив його. 3 дні він був сліпий. Бог посилає Ананію, іди. Це моя посудина, і ви знаєте це місце. І от Павлові дали слово говорити, він про це розказує. З'явився, каже, бо на те я, Бог каже, бо на те я з'явився тобі, сказав йому, щоб тебе вчинити слугою та свідком того, що ти бачив, та що я відкрию тобі. Визволяю тебе та твого народу, від твого народу та від поган, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі. Відкрити їм очі, щоб вони навернулися від темряви в світло та від сатанинської влади. Знаєте, коли би ти читав це місце десь в такому народі і це місце прочитав, не кожен би це місце прийняв. Навернутися від влади сатанинської до Бога. Щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів і долю з освяченими. Я би хотів звернути в основний момент, тут, що ми тут читали, на такій темі «Відкрити їм очі». Знаєте, як добре, коли наші очі будуть відкриті. Не тільки фізичні, ми читаємо, Христос сказав, ми читаємо багато місць. Ісая пророк говорив в 42-му розділі, і він говорив, вони мають очі, але не бачать. Мають вуха, але не чують. Що ж це таке? Мають очі, але не бачать. Благословив би нас Господь, щоб ми відкрилися нам ці очі духовні, духовного світу. Це зовсім інакше, друзі дорогі. Хай би Господь явив свою милість, явив свою ласку, і явив свою силу, явив свою славу. На одному із питань, брати і сестри, я би хотів звернути свою увагу разом з вами і трошки пороздумувати разом з вами над цим питанням. Є так написано в Слові Господньому, каже Єремії, що ти бачиш? Мігдалову галузку. І відповідь, Єремії, ти добре бачиш. І дав би нам Господь оце, що ми... Служителя, кожний брат, сестра добре бачили, добре розуміли і не мали помилок, правда, в житті. Коли людина зробить помилку, проблема.
проблема, потім чихається, на що я так зробив. А дав би Господь, щоб ми мали ці очі, про які нам пише Слово Господнє. Ви знаєте, брати і сестри, я хочу говорити про одні очі коротенько, про які пише апостол Павло. Ці очі називаються очі серця, написано в Слові Божому. Ми читаємо Ефесян 1 розділ, 18 вірш. Просвіти очі, Господи, вашого серця. Просвітити очі вашого серця. Що це за очі вашого серця? Хто має Біблію, внизу є сносточка Вогієнка, і там написано, це розум твій. Розум твій написано в сносточці. Знаєте, коли людина добре буде думати, добре буде мати добрий розум, вчора ми мали тему в служінні совість. Як совість правильно поступає, говорить до тебе, і ти слухаєш, є діалема, є, знаєте, таке, що піднімає людину, людина укріпляється, людина правильно поступає і догоджає Господу, слава нашому Господу. Ну, коли совість говорить, це і внутрішній голос, а ти не хочеш слухати, на превеликий жаль, вона говорить, раз, два, 1100, А потім ти вже робиш гріх, а вона мовчить. І сьогодні коротесенько хочу поговорити з нами про очі нашого серця. Це дуже важливо. Знаєте, свого часу в Біблії написано, що був такий пророк Єлісей і мав слугу Гієзі. Пам'ятаєте? І от вони одного часу на одній з гір, той Гієзі встав рано і підходить до Єлісея і каже, пане, біда, нас обкружили. Багато війська. Ну дивіться, що робить Божий чоловік. Він не переживає, щоб кружили. Що багато війська. Він стає на коліна і щось робить. Що робить, брати і сестри? Він молиться. І за що молиться? За це військо, яке його окружило. Він молиться за свого слугу Гієзі. Господи, відкрий йому очі. Відкрий йому очі. І Господь відкрив очі йому чи ні, брати і сестри? Бачите, як важливо. Як важливо, колісниці в Божих, скільки там війська Божого було, набагато більше. Ми читаємо Слові Божому. Відкрий йому очі. І тому-то Давид звертався, Господи, просвіти очі мої. Всі знаєте Псалом 129, піднімаю очі свої до гор, звідки приходить поміч моя, пам'ятаєте це? От. Очі Господа на праведних. Написано так, що в Слові Господнім одне місце, вчора читав, дуже над ним роздумував, написано так, Господи, що я не бачу, не розумію, навчи мене. Господи, кому я зробив кривду, то більше не буду робити так. Хай би Господь благословив. Скажіть, будь ласка, брати мої і сестри, ми все бачимо і все розуміємо. Як скажете? Господи, кого я не бачу, що я не бачу, що я не розумію, навчи мене. І ось сьогодні цей момент, щоб Господь нас вчив. Ми зібралися в школі Ісуса Христа, і Господь нас вчить, а ми інші ні. Він торкається твого серця, він говорить до твого серця, і би благословив Господь би кожного з нас, щоб ми сьогодні вчилися в школі Ісуса Христа. Як ми читаємо, Христос сідав на камінь, кругом учні, і він їм говорив, і вони вчилися. Це Псалом 118, 66 вірш. Написано так. Автор Псалма взиває до Бога, умоляє лице Господнє і каже так, Господи, доброму розуму і знанню навчи мене. Доброму розуму і знанню навчи мене. І Павло пише до Тимофія, другий лист, другий розділ, 7 вірш, і каже, нехай дасть тобі Господь розуміння во всьому. Допоможе нам Господь, браті і сестри, щоб наші очі серця, розуму нашого, як ми тут читали, були на своєму місці, щоб вони охороняли тебе, щоб вони, каже, як ми читали, багато місць, Слово Боже, набували цей розум, і як тут читали, каже, це істочник життя. Хай Господь нам поможе, і хай Господь нас в тому рясно і обільно благословить.
людина вчинить мені, мене захист і щит, мій Господь Ісус, не ходитиму я у пітьмі. Він є поміч моя у недолі тяжкій, він любові спасіння моє. Переможу з гріхом на землі, як Бобій, тільки Бог перемогу дає. Мій захист, моя твердиня, любов моя, віра й надія, опора моя, допомога, надіюсь на Господа Бога. Лише Він зрозуміє в самотності час, стане другом хорошим біді. Тільки Він допоможе мені, щоб не згас, бо мені у глибокій імлі. Стане вашою сильною в час нелегкий, і притулок буде мені. Вселя Він і опора, світло стежці мої, без підтримку завжди в боротьбі. Мій захист, моя твердиня, любов моя, віра й надія, опора моя, допомога, надіюсь на Господа Бога. Святий,
Даремно він вуст своїх не відкривав. Боже, святий, я кров'ю Твоєю, Ісусе, страдник він немочі наші забрав. Нема він краси, щоб його пожадати, принади та пишності зовсім нема. Кожен на власну дорогу пішов, та він не мав ні одної провини, за нас постраждав, пролив свою кров. Боже святий, кров'ю Твоєю, Ісусе, омитий. Боже святий, згадую тіло за мене ломине. Ми буває, що хочемо, щоб Господь посилав відкриття, щоб Господь наповняв Духом Святим, щоб Господь врозумляв тих братів, які говорять, і тому подібно. Но не молимося за них. Воно потрібно насамперед для кожного з нас, щоб Господь благословляв церкву, щоб Господь посилав слово вчасне, яке потрібне. Треба молитися, треба щось за то прикладати якісь зусилля, треба просити Господа благословляти братів, благословляти людей, які мають дари, і тому подібно. Не просто слухати і назідатись. Знаєте, Ісус Христос, коли йшов з учениками, це записано Марка, 10 глава, 32 вірш, 30-34, він з ними говорив про страждання свої. І там написані такі слова: ідучи за ним слідом, вони боялися. І Ісус продовжує далі їм говорити, що Сину людському надлежить постраждати. Вони йдуть дорогою, і ученики бояться. Ісус Христос не заспокоює їх. Каже, все буде нормально. Він так не говорить. Він далі їм говорить реальність. Він їх підготовлює до чогось. Він їм говорить, що буде. Щоб собі, як мені колись один пастор казав, щоб не розчаровуватись, не треба зачаровуватись. Ісус Христос був досить практичний. Він говорив реальність, яка має бути. Останні переживання чи мої такі, знаєте, розмисли – це пророчества, це Біблія, останні часи важкі, пророчества також про це говорять. Ми бачимо, такі оберти набираються. І ми живемо насправді в останній час. І хай би це нікого не розчарувало, бо був час, коли мав прийти закон на землю, був час, коли мав прийти Месія на землю. І тому апостоли говорили, останній час,
це вже останній час перед приходом Ісуса Христа. Так чи не так? Так Біблія пише. Останній відрізок часу, це останні часи. Чи це завтра буде, чи це буде через рік, Бог знає, ми не знаємо. Ісус каже, що один Отець знає. Но що ми знаємо і що нам треба робити? Нам треба десь щось розсуждати і готуватися. І дивіться, вчора ми мали таке благословенне служіння, дав нам Бог бажання десь підв'язуватись за дари, за те, щоб церква була жива, не просто якась обрядова. І ми мали благословенне служіння, і Бог вразумляє людей, Бог підказує, хоче підправити не для того, щоб осудити, не для того, щоб побити, кому важко, щоб ще надавати. Бог хоче, щоб щось зробити, укріпити і обновити. І я собі розсуждаю, хто ж устоїть у той останній час. Ну для чого ж Бог це написав, дав слово своє, дав якісь настанови, далі наставляє через братів, через посудини і тому подібне. Ну для чогось Бог це робить, значить хтось зможе пройти о той останній час, коли він буде. І десь маю таку відповідь, хочу вам передати. Устоїть церква. Не кожен десь сам окремо. Устоїть церква Ісуса Христа. Ісус Христос каже до Петра: «Ти, Петре, камінь, і на камені цьому я побудую церкву, і ворота пекельні, що не здолають її». Не тебе, Петро, не когось окремо, церква. Чому церква устоїть? Тому що це є невіста Ісуса Христа. Це є тіло Ісуса Христа. А кожен піклується. От дивіться, Ісус Христос лишив нам таке слово через апостола Павла і каже. Ефесян 5:25. «Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб спасти, освятити її, очистивши її водяною купіллю через слова, щоб поставити її перед собою славною церквою, яка не має плями, чи вади, чи чогось подібне, перепрошую мене трошечки тут. Але щоб вона була свята і непорочна, так повинні чоловіки любити своїх жінок, як свої тіла. Хто любить свою жінку, любить самого себе. Бо ніхто не мав ненависті до своєї плоті, а годує і гріє її, як Господь, церкву, бо ми члени тіла Його від плоті і від кісток Його. Тайна ця велика, я говорю щодо Христа і церкви». Амінь до того місця. От дивіться, Бог завжди говорив і говорить доступними словами. У вас є жінки, чоловіки, діти, рідні, батьки і тому подібне. Який нормальна, чи чоловік, чи жінка, яка нормальна людина своїх дітей віддасть якимось, ну не знаю, десь хто знає, куди, в погане якесь місце, чи жінку, чи чоловіка, чи кого з рідних. Ніхто по-нормальному не віддасть, тим більше Бог. Ісус Христос піклується про свою церкву, як чоловік, і навіть більше. Він очищає, Він освячує, Він наставляє, Він береже. Ісус Христос каже такі слова, що з рук Отця Мого ніхто не може вихопити вас. Тому, друзі, в нас одна задача – не сидіти і сваритись. Не сидіти і робити, знаєте, якісь такі роздори в церкві, воювати. Буває, що диявол, він хитрий, і він хоче людей розсіяти завжди. І церква починає такі маленькі групки робити. Церква починає, я говорю про помісні, хай буде так. Починають сваритись, починають кожен своє щось прислідувати і тому подібне. Ви то знаєте. Но щоб церква устояла, треба бути мудрими. От Ісус Христос розказав притчу, було 5 мудрих, а 5 немудрих. Немудрі що робили? Вони не запасалися маслом, мудрі запасалися. Хай буде, я применю ту притчу до церкви. Я десь так маю такі роздуми, що це можливо і до церкви. Тому що Бог завжди або багато говорив ще в Старому Завіті до народу свого як до діви або як до жінки. І ви то знаєте. І тому 5 мудрих отих, вони запасалися маслом, силою Духа Святого. Коли в церкві діла плоті,
Коли в церкві противорічне плодам духа, тоді нічого доброго не буде. Не буде назідання, церква не буде мати сили. Коли церква підв'яжеться, не за окремого, за всю, ну, Бог знає різні посудини. І Бог знає, що хто може винести. І Бог так сотворив, сорозмірно написано, поставив кожного на своє місце. Комусь дав більше, комусь менше, хто що може. Ну всі важливі. Не може рука сказати нозі, що ти мені не потрібна, чи тому подібне. Як будеш іти, як будеш працювати? А Бог мудро все сотворив. Тому в наших же інтересах підв'язуватись за церкву. Не піклуйся кожен про себе. Ви замітьте, послання апостола Павла, вони не націлені ніколи на одну людину. Бог не зацікавлений ніколи когось одного возвеличити. Нема в людини, щоб мало все. Такий був Ісус. Бог зацікавлений в церкві. Церкву зростити, церкву укріпити. І ми маємо бути зацікавлені задля нас самих. Ми самі не пройдемо. Пройде церква Ісуса Христа. Тому кожного інтереси бути в тій церкві. І щоб та церква була жива. Тому сила Духа Святого – це обов'язково. І плоди Духа Святого. П'ять мудрих всі, замітьте, заснули. Заснули і немудрі, і мудрі. Всі заснули. Но коли всі проснулися, або коли вони, коли почули голос, хтось поправив світильники, а хтось пішов купляти. Вони купили. Но вони вже не мали часу прийти. Тому наші чи мої переживання, слава Богу, Бог нас побудив десь молитися за це. Дарував нам бажання, можливість, ми молимося за це, у нас є молитви, щоб Бог благословив, дав нам сили, дав нам дари Духа Святого, щоб церква мала силу, мала відкриті очі, не просто від людської мудрості. Нас не вистачає скільки розуму. Ми не знаємо кожного серця, але знає Бог. І для того даний Дух Святий церкві, щоб мала силу церква. Но не лише дари, важливо й плоди. Коли буде любов, коли буде терпіння і тому подібно, тоді буде сила в церкві. Любов – совокупність совершенства. І замітьте, націл Ісуса Христа каже, щоб ви були єдині, потому узнають, що ви мої ученики, коли будете мати любов між собою. Слава Богу, Він дав нам милість, і ми тут всі. Ми приїхали, ви мудро зробили, правильно, що ви прийшли. Я би десь хотів вас націлити, себе націлюю на то, щоб підв'язуватись за церкву Ісуса Христа. Щоб церква Ісуса Христа, вона мала силу пройти. Щоб церква Ісуса Христа, вона не була просто якась, знаєте, як розкидана. Кожен про себе. Є сім'ї великі. У мене в селі, я сам з села. В кого як сім'я велика, це, знаєте, як збіглися. Все зробили за 5 хвилин. На полі чи що раз, і все. І ти думаєш, добре людям тим. Тим більше церква. Замітьте, наші люди десь як їздять. Як добре, коли ти маєш дійсно там знайомих. Це церква Ісуса Христа. Так має бути, це правильно. Тому дай вам Бог підв'язуватись за це, щоб ми пройшли. Не кожен окремо не зможе. Маю бажання з вами за то помолитись. Дай Бог сили нам. Дай Бог нам плодів і дарів Духа Святого. Помолимося за це. Я вірю в Ісуса, в світло і ціль для життя. Я вірю в Ісуса, найкраще з усіх це ім'я. Я вірю в любов, велику Господню любов. Ні наше спасіння, за гріх наш пролитає кров. Моя радість лишнім. Моє щастя в Христі. Моя сила лишній. Тільки в нім, тільки в нім, тільки в нім. Я
вірю в Ісуса, Його ніжний дотик душі не спаси. До щастя спасіння Господь сам мене запросив. На поклик той дивний Спасителю я відповів. Ти Бог мій єдиний, бо істину ти лиш один. Моя радість лиш мій. Моє щастя в Христі. Моя сила лиш ним. Тільки в ним, тільки в ним, тільки в ним. Тепер моє серце наповнила радість без меж. З Ісусом я завжди, це вище з найбільших блаженств. Я хочу, щоб люди це щастя могли душею і серцем Спасителю вірно служи. Моя радість лиш ним. Моє щастя в Христі. Сила лиш ним, тільки в ним, тільки в ним, тільки в ним. Моя радість лиш ним. Моє щастя в Христі. Тільки в нім, тільки в нім, тільки в серцем глину, Боже, я до Тебе у тиші. Ти назвав мене дитям і простив усі гріхи. Цього дати світ не може і багатства всій землі, що здобув для нас на Голгофському хресті. Сильніше понад все, Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем, Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи, Ісус, хвала Тобі. Славу неба залишив, хори ангелів святих. І прийшов цей грішний світ, щоби нас, людей, спасти. Не мовчатиму тепер, і прославлю я того, хто звільнив мене і дав життя нове. Твоїм святим лицем, Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи, Ісус, хвала Тобі.
в простоті, і знайде спокій душа, зникне найсильніший біль. Ти один, я вірю, знаю, допоможеш все пройти. У присутності твої завжди легко, так мені, Ісус. Твоє ім'я сильніше понад все, Ісус. Я схилюсь перед твоїм святим лицем, Ісус. Твоя кров змиває всі гріхи, Ісус, хвала тобі. Ісус, твоє ім'я сильніше понад все, Ісус, я схилюсь перед твоїм святим лицем, Ісус. Твоя кров змиває всі гріхи, Ісус, хвала тобі. Ісус, хвала тобі. Ми є Його невіста, ми є Його церква, і то, що нам ще є сьогодні ця можливість зібратися і слухати Слово Його, в ньому навчатися, це велика милість Божа. Слава Господу! Слава. Всякі дії, які проходять, всякі моменти, які ми чуємо, новини, вони трошки десь заставляють нас задуматись більше, можливо, як раніше. Хоча я над тим задумався і розумію так. От правильно Коля казав, в загальному є переживання церкви, в загальному є і дух церкви, і страх церкви, і ріст церкви, і, як би сказати, і то, що церква досягла, це все є в церкві. Но, знаєте, в людей бувають такі переживання, що церква того не переживає. Коли, наприклад, людина є в церкві, але вона хворіє, і вона бореться за життя, церква чомусь не може це повністю прийняти і разом з нею так боротися, і мати таку боротьбу і таке життя, як має та, не може. Це так є. Тому як важливо, я теж за те, щоб ми всі дбали про церкву один про одного, допомагали один одному йти. Гарно є написано, ми знаємо місця списання, де говориться про те, щоб ми один одного укріпляли. Хоча вчора ми роздумали тим питанням, там так гарно написано, що піснями духовними наповняйте і підкріпляйте кого? Самі себе. Ну, хоча це може відноситись один до одного, як мається навіть самі себе в церкві, і навіть самі себе. Бо, як вже сьогодні було сказано, можна наповнити себе чимось недобрим, можна наповнити себе тим, що не славить Господа, що тебе не підкріпить, віру твою не зміцнить, а можна наповнитись і самого себе наповнити тим добрим. Бо ми знаємо, що чим наповнене серце, тим і кажуть уста, тим і живе людина. Так? Тому хай би нас Господь благословив, щоб ми наповняли себе Божим, тим, що поможе нам пройти. Ми не знаємо, що буде завтра. Звичайно, що я не хочу наганяти страх, бо нічого нового не прийшло. Землетруси, війни були й до того. Сьогодні просто ми живемо в цей час. І для нас це все дуже страшно. Але ми знаємо, я все люблю говорити таке трошки смішне, але воно дуже доречне. Я бачив такий мультимедійний, знаєте, як тут малюнків, цей мультик, йде чоловік, і йшов, і кіт чорний перебіг дорогу. Він раз притормозив, щоб не перейти. І в той час балкон впав, обвалився на нього. Тому не все там, звідки ти чекаєш, може бути страх. Твоя борьба, твоє переживання, твоя спокуса, твоє визначеність, твоя оприділеність є твоя. І це навіть не все до церкви однаково. Ти живеш в роботі, між рідними, всяких своїх справах, переживаннях, і ти там повинен бути вірний. Бо, як сьогодні вже Іван сказав, Бог серце видиться. І він подивиться, як ти в тій чи іншій ситуації поступив. І це не від церкви. Це від тебе, хай Господь дасть нам сили. Брат Іван Пилишак в початку гарне таке нам запропонував. Давайте ми хоч трошки побудемо, як в Царстві Божому. Правда? І дійсно, стільки всякого страхів, стільки переживань, в кожного є суєта, в кожного є проблеми домашні, тілесні, родинні. І отак трошки побути, як на небі.
Ми того чекаємо, в Римлянах є багато про то написано. Ми чекаємо всі Божого. Ми всі тут, я так люблю, таке гарне є вислів. Матеріальний світ, який створений для тіла, є темницею для душі. Але душа чекає чогось іншого, так? Як написано, чекає з'явлення синів Божих. Ми всі хочемо на небо, ми всі хочемо бути з Господом. Але сьогодні потрібно вести ці репетиції. Гарно каже Павло, що ще залишається для народу Божого суботство. Чому? Тому що воно ще, ми вже в покої, хто в покої, хто вже в Царстві Божому? Нема, ми ще всі очікуємо, значить нам ще треба ця репетиція. Як добре, що сьогодні цю репетицію нам організував і Бог, і брат Іван дарував нам можливість так зустрітися, і маємо таку репетицію. Слава Господу! Слава. Каже, Царство Боже де? Всередині нас. Звичайно, жалко, хотілося би так, щоб як ми звідси розійшлися, і далі ми підтримали це Царство Боже. Знаєте, далі підтримали в своїх думках, то, що ми дивимося, що ми робимо, куди ми йдемо, в тій тайній кімнаті, щоб далі ми підтримали Царство Боже всередині нас. Є багато різних скорбот. Ми вчора, наприклад, трошечки на служінні про то роздумували, і ще раз, я не знаю, та Єва, знаєте, в світі кажуть, перевернувся в гробі, знаєте. Я вже скільки на ту Єву нарікань, то якщо би так було, як в світі кажуть, вона вже там 30 разів перевернулася. Що вона нам спортила, так, цей світ. Але ми розуміємо, що це план Божий. Так все повинно було статися. Ми вчора над тим роздумали, як сталося, чому так є, чому є різних скорбот, чому Авель, який оказався угодний перед Господом, мав, жив в дусі, жив в вірі, так? Бо він вірою каже, Павло, що кращу жертву приніс. І його вбили. Вбив його рідний брат. І ми вчора над тим роздумали, що Єва ж була жива, напевно, ховала Авеля і собі думала, що я зробила, так? Що я зробила, вкусивши цей плід? Як я допустила цей гріх, а гріх породжує смерть, страждання. І от через гріх ми всі перебуваємо в якихось стражданнях. Всі маємо від чогось муку. Все це початок гріх. І сьогодні Господь через слово своє говорив, щоб ми покаялись, бо є порок. Щоб ми кожен заглянув в душу свою. Кожен десь має якийсь гріх, і його треба вирівняти. Щоб ми не спортили, бо якщо Царство Боже всередині нас, то якщо в нас і буде гріх, то це таке Царство Боже хотів Господь. Це Царство Боже? Ні, його треба вирівняти цю ситуацію. Каже, поки всі не вернемося в образ Божий, нам потрібно в себе заглянути. І гарно в першому посланні Солонян, в першому розділі, шостим віршком, Павло говорить, каже, ви прийняли слово, хто пам'ятає як? Каже, в скорботах. Не як, ну вам так було добре, ми в такий ідеальний час до вас попали. Вам було трудно, були всякі трудності. Но ви прийняли, каже, в скорботах, в радості Духа Святого. Хай Господь дасть нам сили, щоб ми, брати і сестри, ми могли, от якщо б нас не окружали, які б не були різні трудності в нашому житті, щоб ми могли перебувати в цій радості і в наповненні Духом Божим. Щоб ми могли якось довіряти Господу, щоб була в нас віра, і ми могли це все пройти. Гарно є написано, каже, хоч і ті всі якісь скорботи, але каже, втім, ми ж чекаємо нового неба і нового нової землі, так? Ми чекаємо нового часу. Каже, забере нас Господь, і там що, не буде? Ні сльоз, так? Ні плачу, ні болячок, ні трудностей, ні забот, нічого не буде. Вже буде така вічна радість в Господі. Хай нам Господь поможе, щоб ми якось так пройшли той час. В кожного, кажу ще, от, наприклад, якщо я навіть зараз, на даний момент, не переживаю скорботи, я і завтра можу переживати, правда? Бо це життя в тілі. Про це говорив Господь, інакше не буде. По-любому буде. Але я сьогодні можу не переживати. Сьогодні мені Господь міг дати таку милість, щоб я якось нормально так жив, нічим не переймався. Але коли й прийде скорбота, щоб я зміг залишитись вірним. Щоб я зміг залишитись такий, який знає Бога, в якого Царство Боже всередині мені. І це побачать мої рідні, і близькі, і знайомі. Я хочу одне місце зачитати з Писання, і ми трошки пороздумуємо. Це буде друге послання Петра. Третій розділ з 8-го віршика. Друге Петра, третій розділ з 8-го віршика. Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов тисяча років, а тисяча років немов один день. Не бореться Господь із обітницею, як деякі вважають це забарінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі. Коли з гуркутом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять.
А коли все оце поруйнується, то яким мусите бути у святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в який небо палаюче зникне і розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як і улюблений брат наш Павло писав, бо був до вас заданою йому мудрістю. От я хочу, щоб ми трошки так звернули увагу, особливо на останнє слово. Це все нам був, писав, каже Павло, хоч ми тут, Петро нам пише, але каже, як Павло був, казав, щоб ми так чекали, щоб ми так використовували той час, заданою йому мудрістю. О, я щось в цьому зрозумів. Оказується, в чому мудрість? Терпіти, використовувати час, ходити угодно перед Богом, якщо б не прийшлося навіть пройти зараз, і очікувати Господа. От чому мудрість. Я інколи думаю, що є різні мудрості, і то треба прочитати, і то треба і спитати, і там побути, і то знати, і то попробувати. А Павло мав мудрість, ми знаємо інше місце, яке говорить, що він мав мудрість Христову, то він за даною йому мудрістю нам оце написав. Каже, як Павло, брат наш, написав був до вас за даною йому мудрістю. Сьогодні є, знаєте, я отак деколи послухаю, як люди говорять, і навіть в церкві, між собою, і хтось хоче сказати якусь новину. І потім ще хоче сказати свою думку. Як видно, зразу мудрого і немудрого. Так? Той тільки сказав то, що в одній новині або по одному телеканалі, а той мудріший, бо він з 10 телеканалів сказав. І він ще різних там, що розбираються, воєнних і так далі, вислухав. І він бачу, має багато що сказати. І виглядає, що він мудрий. А оказується, мудрий ні той, ні той. Мудрий той, хто на Господа уповає і чекає його приходу. І на нього одного надіється. Хай би нам Господь дав цієї мудрості, яку дав і Павлу, брату нашому, щоб ми очікували Господа. Щоб в серці нашому був Господь. Щоб в серці нашому було це Царство Небесне. Щоб ми його показували і близьким, і дальшим, може, і рідним. І навіть самому собі помогли в тяжкий час. От ми всі знаємо, що все рівно це прийде. Прийде час закінчиться життя на цій землі. Прийде час, ми знаємо, закриються двері для язичників. Наповниться число. А наші рідні і близькі, кому ми не встигли, не пізнають. А навіть якщо і не закінчиться число, не наповниться і двері не закриються, то життя на цій землі закінчиться, і наші рідні і близькі не пізнали. То над чим нам треба найбільше сьогодні попрацювати, брати і сестри? Я вас хочу перенести в таку історію, вона сталася раніше. Так сталося, що на Вифлеємському краї був голод. Хоча, не знаю, як написано, що Ноємінь вийшла з великим статком, вона сама за себе це каже, але був голод, і вона своїм чоловіком і з двома своїми синами вона пішла на поля Моавицьке, щоб їсти хліб, бо голодна була. І от коли вона пішла, вона там жила за деякий час, щось сталося. Горе, страждання прийшло. Страждання, які треба було перенести. Помер її чоловік. Ну, сини одружилися, взяли там жінок з тих моавицьких краях. Але за 10 років, а можливо я плутаю, померли і сини. І от вона залишилася з цими невістками, Руф і Орфа, так? І ось вона каже, та що, я буду йти. А ще й написано, що вона почула, що вже Бог помилував Вифлеєм, і вже є хліб. І ось вона йде. І, ну, вперто не хочуть дві невістки її залишати. Хоч вони мовитянки, вони всі можуть лишитися, вони як свої, серед своїх. Їм нема взагалі сенсу, наоборот, ти туди, їм там буде трудно. З бідною, бо вона каже, не називайте мене більше, пам'ятаєте, в Вифлеємі казали, не називайте мене більше Ноємінь, а називайте мене як? Марою. Ну, що я була з великим статком, тепер що я прийшла? Ні чоловіка, ні синів. І туди вони йшли на що? Тут краще би їм було жити. Но вони хотіли йти. І я все так в цьому бачу. І от зараз є такий період, багато людей являються як так званими біженцями, так? Переселенцями через воєнні ситуації. І от вона була переселенка, через певну ситуацію переселилася на поля Моавіцьке, тепер назад вертається в Вифлеєм. Я собі думаю, як тут треба жити? От в мене сьогодні, я переживаю, що деякі люди
з якими познайомився, чого вони ще не можуть прийти до Бога, що я мало світла проявляю, чи що не так? І собі думаю, а та так посвітила, і не в кращих часах свого життя, посвітила, що дочки не хочуть її відпустити, а хочуть йти служити тому Богу. Єлі Орфу вговорила, і то вже в дорозі, так, за другим чи третім разом. А Руф так і не вговорила, я буду, каже, служити тому Богу, твому Богу. Я собі думаю, в мене і брати невіруючі, і друзів стільки знайомих невіруючих. Чому мені ніхто не скаже, хочу служити твому Богу? Чому мені так ніхто не скаже? І мене це дуже кривдить зсередини. Я, самооцінка моя падає, але мені не треба тих тренінгів. Мені треба щось зробити, як сьогодні відкрив Господь. То заглянь тоді в своє серце. А щось є? Значить, є якась проблема, є якийсь недостаток, що йти з бідною. І я собі думаю, як вона так могла посвітити, такий приклад показати своїм невісткам, що чоловік вмер, нерви, тож має бути нерви, має бути, всі мене зрозумійте, мені зараз нелегко. Діти померли, теж нерви, всі мене зрозумійте, мені зараз нелегко. То як вона при всіх цих нервах жила, що невістка не хоче її відпускати? І вони пішли, і Господь так явив милість, що вона взяла з собою ту Руф, і ця Руф була дійсно, яка шукала Господа. І я хочу і Руф підмітити, що теж в такий невизначений час йти куди, не знати куди, але вона побачила, що з неї є Бог, бо ця Ноємінь добре посвятила. І Руф теж не вагалась, бо бачите, Орфа ніби й хотіла, може, чисту з людяності. Але вже коли їй починаєш факти пояснити, що там будеш робити, за що ти будеш жити, і каже, мені, щоб тобі дати чоловіка, то... Навіть якби зараз це сталося, то все рівно тобі прийдеться чекати. Ну, то вже Орфа пороздумала трошки так, як, знаєте, по плоті. І поняла, та ні, це дійсно програшний варіант, треба вертатися. А Руф до кінця пішла і хотіла служити тому Богу. Як сьогодні хоче, я так бачу, хоче Господь, і я би так хотів в своєму серці, щоб і я був такий, який дуже хороше світло показує людям. І щоб люди трохи були більше Бога шукаючи. Бо мені здається, може, то я себе так захищаю, але мені здається, я достатньо свідчу. Просто такі люди такі, ну не хочуть Богу служити і все. То є правда, то є так. І я, може, десь мені треба більше світити, але і за людей треба молитися. Бо деколи їм вже хто зна, що зробив, а як закрито, знаєте, і не прийде, і все, і жалко. І рідним нашим, і добрі діла зробимо, так далі, і нема. Тому хай би Господь, ми за те треба молити, в молитві нести, щоб і ми. Добре світло, щоб за нами хотіли йти і нашому Богу служити. І щоб люди, які нас окружають, щоб вони були такі більш податливі, а не шукали часу. І я ще раз і ще раз хочу звернути, брати і сестри, вашу увагу, що світити треба і коли є настрій, і коли немає, і коли добре, і коли недобре. Ноємінь були трудності, но вона змогла в трудностях добре посвітити. Стояти буде на місці святому, його тою, кого чисті руки і щире є серце. Хто не нахиляв на марноту свою душу, хто не присягав на оману, хай же носить він благословення, він Господа свого. Піднесіть верхи свої мрами, їм будьте відчинені входи від вічні і війде цар слави. І війде цар слави, то той цар Господь сильний, могутній, Господь, що потужнію бою, Господь Саваот він, Господь Саваот він. Хто зійде на гору Господню, хто стояти буде на місці святому, його тою, кого
чисті руки і щире серце. Хто не нахиляв на марноту свою душу, хто не присягав на оману, хай же носить він благословення від Господа свого. Піднесіть верхи своїм брагами, їм будьте відчинені входи від вічні і війде цар слави. І війде цар слави, то той цар Господь, сильний, могутній Господь, що потужній у бою, Господь Саваот він, Господь Саваот він. Слава Богу. Ти є той, хто захищає, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш. Небесний Отче мій, вселенної ти цар. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову-знову нас прощаєш, від негоди захищаєш. Ава, любий Отче, Ава, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову-знову нас прощаєш, від негоди захищаєш. Ава, любий Отче, ти є той, хто захищає, ти же ти наш завжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш. Небесний Отче мій, вселеної ти цар. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову-знову нас прощаєш, від негоди захищаєш. Ава, любий Отче, Ава, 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 Меле Гауля. Мелех, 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 Ава Шеркула. Шуве, Шува та Солеях, Рахя, Лейка, Отвореях. Ава, ой, Тате, Ава, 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 Меле Гауля. Мелех, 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 Ава Шеркула. Шуве, Шува та Солеях, Рахя, Лейка, Отвореях. Ава, ой, Тате. Знаєте, сьогодні до нас було слово пророче, і я десь так над тими словами і роздумував ще перед тим, як воно було, на протязі вчорашнього дня і після вчорашнього, перед тим, як ми десь збиралися їхати. І от прозвучало слово, що у кожного з нас є якийсь свій план. Ми самі думаємо над тим, як планувати своє життя, свої життєві дороги. Так воно десь було і до приходу Христа, але як і до приходу Христа в наше життя, так само десь воно є і зараз, коли ми вже пізнали Христа, ми також маємо свої плани. Але як ми знаємо, що Божий план є на кожну душу, як свій час десь на сторінках Писання ми можемо знайти
двох чоловіків, то перед тим я не буду сьогодні вести якусь проповідь, просто так, я сьогодні проповідую вас перший раз, або так маю слово перший раз. Останній раз так склалося, я був ще 7 років тому назад, але тоді, знаєте, було і достатньо проповідників, і тут у вас є і зараз, і проповіді якісні, ми маємо можливість слухати їх через YouTube, нехай Господь благословить ваше служіння і надальше. Але даруй Бог, щоб ми якнайближче зближалися, щоб відходили якісь такі часи, коли б ми знаходили якісь причини, щоб не змогли бачитися, тому що Бог благословив всім. Благословив доброю дорогою, то вам можу сказати, як професійний дорожник, який безпосередньо колись будував десь трошки ті дороги, скажемо так. І от Бог робить план також і над кожною душею. Ми можемо на сторінках Писання зустріти план над Йосипом. Був план Божий над Йосипом, склалося так, що чоловік попав в рабство, був в дуже тяжких обставинах, за крок до смерті і не раз, прийшлося втікати йому там з дому Потіфара, його зловили на певних речах, яких він не вчинив, звинуватили, але тим не менше на це був Божий план. І цей чоловік, він втілив в життя цей Божий план, він виконався над тим чоловіком. Він через тую душу, через нього Бог привів до спасіння його народ, спас від голоду ще багато інших людей, які населяли в цей час Єгипетську імперію, можна її так назвати, це була найбільша країна на той час, багата, розвинута і тому подібне. Можна паралель провести також з Соломоном, який вже жив, час хороший, Бог наділив його великою мудрістю, дарував мир довкола, дарував багатство, дарував все необхідне. Все необхідне той, що пройшов через великі випробування до такої влади, тому що в Йосипа була насправді влада не менша, а в масштабах, якщо розподілити, напевно більша. Тому що він був другий після фараона, все належало йому. Як можна сьогодні порівняти з якимось там, скажімо, віце-президентом штатів, а можна і президентом, тому що фараон насправді нічим не займався, всім займався і всією владою володів Йосип. І от цей чоловік зумів втілити цей план. Як зумів втілити Божий план Соломон, то ще велике питання, напевно, та воно десь з дослідників Біблії виникає, чим і що, і як закінчиться, невідомо. Але сьогодні я би хотів, якби то, що я і починав десь сказати таке коротке свідчення, як є Божий план і над кожним з нас. Склалося так, що моя теща, яка доволі давно увірувала, спитала Господа в свій час, Як їй служити Богові. І Господь їй в той же день відкрив, щоб вона залишилася вірною йому, щоб молилася за своїх близьких, за своїх рідних, за своїх дітей. І Бог обов'язково зробить роботу в їхніх серцях, що вони прийдуть. В цей час їй ще навіть в то не вірилося. Їй ще в то не вірилося, таке не можна було уявити. Вона, правда, дочекалася того часу, коли видала дочок заміж, мала вже зятів, і в той час вона прийшла до Бога, вступила в нас завіт, з ним завіт, ніхто їй тому не противився. В нас, правда, були свої думки, тому що ми кожному знаємо, ми живемо на заході України, ми такі порою закоренілі, віруючі, були, в мене були свої переконання, мені здавалося, ну що те, що може мені сказати, де як я, чоловік, закінчив інститут, ходжу щонеділі до церкви, в проповіді вже священника всі на пам'ять знаю, сам би міг її розказати, ну але розказувати не буду. І так мені здавалося, що я то все пізнав і знаю. Але то таке, як порівняти, знаєте, як людина десь поступає в інститут, і там треба здавати математику, бо закінчує перший курс, хто десь навчався в технічних вузах, є там вища математика, і починати говорити з першокласником про ту математику, як треба її здавати. Ото я десь в очах тих виглядав, хоч я закінчив і вже ті курси пройшов, то все, вже на роботі працював давно-давно, вже діти були. І мені здавалося, що я то знаю, якщо перенести ту духовну площину, що я так знаю на рівні математики ту Боже Слово. А виявилося, що теща знала краще то Боже Слово і могла мене так навчити, але гордість людська, вона не дає того визнати, не зразу, і нелегко то прийняти, але до того ми ще дійдемо. Після того теща молилася, дякувала Богові за те, що він відкрив їй то, взивала до нього, і першим Господь вів нас різними шляхами. Першим Господь торкнувся її старшої дочки Галини, торкнувся, ну, тяжким шляхом, знаєте, була смертельна хвороба. Коли вже було вибір, як то кажуть, між життя і смертю, людина є, бувають такі часи,
в людському житті буває то, що то допускає Господь. Але він зробив то для слави своєї. Було одне служіння, коли сестра Галя прийшла в служіння, помолилася, просила за зцілення, готувалося єлею помазання для того, щоб помолилися над нею служителя. Але перед тим просто була загальна молитва. Мене там не було в той час, це я вже знаю, так як розказували. І як вона сама сказала, в цей час під тої молитви ще не дійшло до помазання. Сестра сказала, що я вже є зцілення. Для неї вже не треба було робити єлеї, помазання, нічого не треба. Вона просто відчула от силу Божу, яка її зцілила. Вона, звичайно, поїхала, здала аналіз, так як то все належиться. Їй просто сказали, вас вітаємо, ви, вас нічого нема. Ну, як то лікарі часто з тим зустрічаються. Чи було для них то новиною, чи не було, чи вони зустрічалися з такими випадками. То вже не стільки й важливо. Після того, знаєте, прийшов також і мій швагро. Ми разом з ним дискутували і з тестем, і з тещею, по слові Божому. Я вже тоді почав читати, почав розбиратися. Думаю, ну якщо так не даю ради, значить треба починати читати. Почав я читати, Дух Святий почав робити свою роботу, але боротьба в мене, як було сказано в пророцтві, був свій план на життя. Він був складений, я ще в школі вчився. І він почав впроваджуватися з життя. Він йшов твердо впроваджений, крок за кроком. Відхилення було тільки маленьке. Я скоро женився, треба було на житло заробити. Поїхав, заробили на житло з Божою і батьківською поміччю. Купили житло, план продовжувався далі. Але прийшов швагро також до церкви. В нього теж були свої випробування, духовна боротьба, тяжка вона була, туга. Але вона йшла, і дякувати Богу, він зумів, він переміг. Він переміг, він прийшов до Бога. Також після того прийшла ще сім'я племінників моєї тещі. Ну, скажу так, я дивився на чоловіка того, в нього там певна своя робота, певні свої моменти. Я вважав, що він ніколи не прийде до Бога. Але то була моя думка, то був мій такий план, бачення десь, що хто-хто, але він не прийде. Що, ну, або, в крайній мірі, я точно швидше прийду. Прийшов вже він. Прийшов вже він зі своєю сім'єю, в них вже дорослі діти, вони всі церкві, вони всі вже зараз дорослі діти. Тоді вони були, вони мого віку, прийшли. Прийшов час, коли вже діти сестри Галини і мого швагра, от Галинка, Олег, Марічка і вже їхній зять Микола, який там сидить, співають разом, прославляють Бога, дійшли до того, що вони вже мають приймати хрещення. Моя дружина вже була хрещена до того часу, поки вони приймали, 5 років, як Господь її хрестив вже Духом Святим. Вона була готова вже вступати за завіт, але вона так очікувала і очікувала на мене, поки я нарешті вирішу, щоб зробити той крок, щоб прийти до Бога. Я знав, що я до нього прийду, але мій план ще не здійснився. Я ж до нього йду, впевнено, крок за кроком. Крок за кроком. Але прийшов той час, і Бог веде різними способами. Нас народилася друга дитина. Я деякі багато чого опускаю, тому що то займе часу, щоб все оповісти. Нас народилася друга дитина, і було в церкві попередження, що Бог торкнеться тої дитини. Ну, тобто, Бог торкнувся десь того найболючого місця, до чого він мене міг зачепити так, що вже було, як то кажуть, не в моготу. Бог торкнувся, дитина була в реанімації, було сказано слово «або». Приходити до Господа, або поведу вас таким шляхом, що і так прийдете, але буде дуже і дуже тяжко. Я собі думаю, так куди вже тяжче? Куди вже тяжче? І так вже той, ну, почав я ходити в служіння, перестав вже ходити в неділю, ходив, правда, знову я почав відтягувати, ходив вже я багато років. Ходив вже багато років, років з 5, напевно, вже багато знав, багато розумів. Але, тим не менше, ще йшов своїм шляхом. І в один час десь Господь також торкнувся, знову ж нагадаючи, через тую дитину, але так, легким способом. Тоді я зрозумів, що тут вже не до жартів, є шлях або вибирати йти за Господом, або невідомо, як воно ще може скластися. Було прийнято вже тоді тверде рішення, ми прийшли для того, щоб вступити в завіт з Господом. Вже заявили, от діти заявили, дружина заявила, ну, а мене, можна сказати, вже так підтягнули до того. Можна сказати, десь так. Але в тому теж бачу
бачу Божу руку. Прийшов той час, ми вступили в завіт Божий, і тому мені в той час, перед тим, як ми ще ніхто не приймали хрещення, здавалося, що я десь, напевно, там буду першим, але то буде той час. Але вийшло, що я з тих перших прийшов туди останніх. Ну, по тій віковій категорії, хто міг там бути, хто міг прийняти, то в одне хрещення вступити завіт. З тієї своєї родини я вступив туди завіт останній. До чого я це все вам розказую і зараз свідчу? Знаєте, зараз я трохи веду служіння деяконське в зв'язку з тим, що у нас є брат Михайло Кондратюк, старший пресвітер, йому вже здоров'я не дозволяє вести, він більше знаходиться в домівці своїй. І ми молилися за нашу тещу, тому що в неї було оперативне втручання, то вікове, таке, можна сказати, вже планове. Було показано 4 букети, якби Бог показав, що він пам'ятає за ті її труди і за те, що вона зуміла той свій план, який він їй сказав, не свій план, а його план, впровадити в життя, що вона не відступила, що вона молилася за своїх рідних, за своїх близьких, і що ті сім'ї, про які їй колись сказав Господь, що він їх приведе, що він їх привів, що вони зараз в Господі, що вони служать йому, стараються служити і виконувати все, що є. Знаєте, моя теща, вона не була якимось служителем. Я зараз більше звертаюся до наших сестер, братів, які, може, не несуть служіння пресвітерського, проповідницького, не є в групі прославлення, вони не є на сцені, їх ніхто не бачить, тим не менше вони несуть великий труд. Я десь то пізнав через труди моєї тещі і пізнав через ті труди, коли в нас розпочалася війна. Коли, бо, як то кажуть в народі, коли тривога, тоді ми всі до Бога. На початку нас, коли почалася війна, і більше людей почало приходити, і молодь, по вечорах служіння стало щоденним, де ми молилися в тих нуждах, щоб Господь змилувався, там, де прийшли суди його, бо милість його є більша. Зато ми просимо, взиваємо, Бог багато відкриваємо, реагуємо на те, що Господь відкриває, що є нагальним, що є потрібним для того, щоб приймати ті виклики і молитися за це. Але з часом я побачив, що все одно десь почали більше приходити оті молитовники. Переважно старші брати, старші сестри. Старші сестри, вони не відступили від того. Їхній труд, той, який вони бачать, і який є незамітним для людей, порою не цінимо ми, але велико цінить Господь. І велико знає ті труди. І особливо цей трудний час для нашої країни, коли ми не проповіддями і не прославленням десь достукаємося до Господа, щоб він змилувався над цією країною, а молитвами ми до нього достукуємося. І Господь виходить на зустріч, що ми й бачимо по тому, що свідчать військові, які десь приймають безпосередню участь на фронтах, в боях і тому інші речі. Того я вже не буду переказувати, але ви всі це знаєте, бо я думаю, у вас також є молитви, ви проходите, це є наша біль, це є наша турбота за ту Україну, вона стала для нас ціннішою, для нас стала кожен українець, кожна душа, віруюча чи невіруюча, ми стали ближчі, ми стали рідніші, ми по-інакшому поцінили один одним. На сторінках Писання ми знаходимо, коли вже було сьогодні згадано, коли Христос осліпив Павла, але сказав, що це моя посудина вибрана до Анання, щоб возложив на нього руки. Так от перед тим, як Бог припровадив Павла на якесь велике служіння, на велике служіння апостольське, Павло з Варнавою служили в Антіохійській церкві 3 роки постом і молитвою. Вони не були великими людьми, їх ніхто не виводив зразу в проповідники, вони ніхто не давав, не посилав в апостоли. Люди служили постом і молитвою, тим небаченим, невиданим служінням, порою недооціненим, але яке обов'язково цінить і знає Господь. Бог побачив їхні серця, Бог побачив здатність тих людей, він знав їх наперед, і він почав проваджувати над їхнім життям свій план. Він почав проваджувати над їхнім життям свій план. Ті люди були удостоєні апостольського служіння, пішли, несли Євангелію. Для язичників їхній труд став великим, і їхній труд став успішним. Тому що, завдячуючи і їхньому труду сьогодні, це благовістя Євангелії, Слова Божого, воно досягнуло і нас. Сьогодні воно несеться, знаєте, зі всіх куточків, і дарував би Бог, щоб всі зуміли його прийняти і розчинити в собі.
засвітись мені, чистота і любов прикрашай всі дні. Дух любові святий, обнови мене ти, щоб Спасителя образ сіяв мені. Дух любові святий, обнови мене ти, щоб Спасителя образ сіяв мені. Хай побачать мені всі красу Христа, Його чистоту і любов завжди. О, Дух Божий, прийди, все в мені ти зміни. Хай побачать мені всі красу Христа. О, Дух Божий, прийди, побачать мені всі красу Христа. Дух Святий, утішитель живий в мені, благодаті оселю творив мені, щоб я плід приносив і тебе я любив. Вечерю зі мною ти розділив, щоб я плід приносив, і тебе я любив, і вечерю зі мною ти розділив. Хай душа з торжеством і хвали неса, славить ім'я Христа, ним одним живе, щоб ім'я Христа прославляли уста, щоб співала душа їм хвали завжди, щоб ім'я Христа прославляли уста, щоб співала душа їм хвали завжди. Друзі мої, все нам можна, все дозволено, але пам'ятати треба, що все, що ми чинимо на тій землі, все Бог приведе на суд. І з цим треба бути дуже обережним, тому що можна десь і послизнутися, і десь може ворог відсторонити нас від Господа. Я буду читати сьогодні від Луки 7 розділ і хочу показати нам то, що може і до чого стремиться диявол зробити і з людьми, не дивлячись на сан, не дивлячись, розумієте, якої поважної би не був чоловік посади чи должності, чи чогось досягнув Господі, диявол на це не дивиться, він спокушає усіх, і це його мета – звести, Господа мета – спасти усіх. Тому Луки 7 розділ я буду читати. Іоанн призвав двох із учнів своїх, послав до Ісуса спитати, чи ти той, який повинен прийти, чи очікувати нам іншого. Вони прийшли до Ісуса, сказали: «Іоанн Хреститель послав нас до тебе спитати, чи ти той, якому належить прийти, чи очікувати нам іншого». Друзі мої, Іван Хреститель з народження, можна сказати, був віруючий. Не вчинивши жодного чуда, всі знали, хто то такий є. Послушання Богом великий, народжений від Бога великий. І тут, друзі мої, приходять до нього сумніви. Прийшли сумніви, спокусив його хтось, щоб він послав учнів своїх спитати,
Він бачив Ісуса, Бог йому відкрив, що Дух Святий зійде на чоловіка в образі голуба. Він це бачив. Які би ж сумніви могли бути і брати, але все одно, друзі мої, сатана робить свою роботу. І тому я хотів сьогодні говорити про те, щоб ми навчилися бачити Господа і чути Його. Це чоловік Божий. У тому ж самому розділі є написано про іншого чоловіка. І перше написано про того чоловіка – це був сотник. Римський воїн, який знаходився тоді в Єрусалимі чи де. Вони окупували ту територію, і він як воїн знаходився там. І тому читаю про нього слідуюче. У одного сотника слуга, яким він дорожив, був хворий. При смерті почув про Ісуса, він послав до нього іудейських старішин просити його, щоби прийшов і зцілити слугу його. І він, прийшовши до Ісуса, просили його, переконливо кажучи, достоїн, щоби ти зробив для нього це, тому що він любить народ наш і побудував нам синагогу. Друзі мої, це є чоловік-язичник, але він каже, любить наш народ. І всяке добро нам робить. І бачите, як просили, ходатайствували, як вже брати переді мною говорили, що щось чоловік робив, що за нього люди пішли просити у Господа милості для його слуги. І дивіться, що написано далі. Ісус пішов з ними, і коли він недалеко уже був від дому, то сотник прислав до нього друзів сказати йому, «Та не трудися, Господи, тому що я недостойний, щоби ти війшов під дах мій». Тому і себе самого не порахував я з достойним прийти до тебе. Но скажи лише тільки слово, і виздоровіє слуга мій. Ось це, бачите, то, що бачив і чув вухами своїми цей сотник. Він прочув, що йде і Ісус, він почув про чудеса його, про те, що він творить, і він розумів, що це є велика сила. Він міг це порівняти, бо він каже, я сотник, я маю 100 чоловік, і вони мене слухають, куди би їх не послав. І він бачив те духовне, що куди не послав би Бог духа свого, робота буде зроблена. І тому він бачив то, що він робив, і тому віра в нього з'явилася. Но бачу і Івана, в якому засумнівалося серце його. Тому, друзі мої, як дуже важливо бачити Бога у житті своєму. Бачити ту дорогу, бачити то, що він нам пропонує. Бо тому, що ви вже чули, що Бог сказав, щоб ми відкрили своє серце, зрозуміти то, що він хоче нам принести. Бо тому, що, забігаючи наперед, скажу вам про місто, в якому прийшов Ісус Христос і в ньому був біснуватий. Там легіон демонів було. Цілий легіон сидів в чоловікові, і Ісус вигнав із чоловіка їх. І що сталося? Люди, які прийшли, вони не бачили цього чуда, вони не бачили то, що приніс їм Ісус. Вони бачили своє матеріальне, то, що їх цікавило. Свині їхні. І все йде від нас, бо тому що нам свині важливіші за усе. Ви знаєте, я пам'ятаю, як Господь і мене кликав до себе, щоб я служив йому. Ну, 30 років мені тоді було, так як і Ісусу, коли йшов він служити уже народові. Я пам'ятаю, як брат приходив до мене, і це була зима, і ми його пригощали всяким яствами, на той час невіруючими, бо заколов свиню, і так хотілося послужити, пригостити, але в кінці лишився тільки один чай. І то, що він говорив, і то, що він наставляв, вроді би просто було. Що це є? Сьогодні святкувати вже інший день і не їсти свиню. Вроді би так просто, вроді би так, розумієте, елементарно. І я питав Бога, бо тому що такий час був короткий. В зимі приходив Іван, навесні вже спомин.
після спомину я такого ще не бачив в житті, мені це сподобалося, я теж то хотів. Ішло літо, мені треба було або брати хрещення, або чекати ще рік. Чекаєш рік, то тоді знов до Пасхи, до спомину лишається ще один рік. Я дивлюся, свій час треба відкладати, ого, наскільки. І я питав Господа, ну що мені робити? Приймати завіт, не приймати? Я же ж нічого не знаю, я нічого не розумію, крім от деяких речей. І ось Бог мені показує, ну, 30 років – це небагато, ні? Життя все впереді, і, ну, так, на мою думку. Але Бог мені показав одного разу на базарі, як молода дівчина, я не знаю, чи було їй 20. От так до ніг моїх впала, я її зловив, і дивлюся, все, людина втратила свідомість. Це на базарі, багато людей, скоро визвали. Ну, вона залишилася жива, дякувати Богу. Але Бог показував мені то, що сьогодні вік зовсім ролі не грає ніякої. Чи ти молодий, чи ти старий, чи ти в преклонних роках. Смерть не перебирає, і Бог може послати в будь-яку хвилину. І буквально за через день знову такий самий випадок, знову до ніг моїх аварія сталася, і чоловіка збили на ровері, і він впав до ніг моїх, та ж сама ситуація. Після такого удару, ну, я б не вижив, але дякувати Богу, він залишився живим. І в мене сумніви із цього приводу пропали. Пропали, що я зрозумів, що Бог от таким чином вчить мене. Показує мені, от іди цією дорогою, і ця дорога буде правильна. І я дякую Богу, до цих днів зберіг мене Бог. Зберіг, сохранив, помилував. Я сьогодні можу і вам послужити. І за що я вдячний Богові? Друзі, в нас ще буде один псалом. Він є любов, називається. Ви його знаєте. І знаєте, наше служіння, наша віра починається з того моменту, коли ми пізнаємо, коли ми переживаємо, що Бог нас любить. Тоді ми починаємо дійсності Йому служити. Тоді ми починаємо Його любити. Тому хто ще не пережив любові Господньої, хто ще не відчув любові Господньої. Ви можете молитися в серці, ви можете молитися вдома. Я би націлив, щоб ми задумалися над тим. Хай Господь благословить. Yeah.
відкрий для Христа.